Перш за все, декілька слів, до чого це все, що це таке. Це лекція, яку ми проводимо в рамках навчальної програми для аспірантів першого року навчання в Інституті зоології. І ми зараз переходимо до модулю, який має назву «Зоологічні дослідження та практика охорони природи в Україні». Цей модуль, він включає декілька лекцій, саме три. Сьогодні буде перша природоохоронне законодавство в Україні. Це вступна лекція до цього модуля, до цього матеріалу, тому що зрозуміло, коли ми про щось говоримо, особливо коли мова йде про охорону природи, треба домовлятися і навіть не домовлятися, а спиратися на якісь юридично закріплені визначення, що таке природа, що таке охорона природи, які самі дії мають вживатися, які заходи, що потрібно, які види треба охороняти, ну і так далі. Тому ця лекція вступна, далі буде охоронні категорії фауни, це погляд вглиб, так би мовити, і нарешті лекція третя – це вже практика природоохорони, практичні дії, як можна застосовувати наше знання щодо законодавства, щодо юридичних моментів і щодо охоронних категорій до власне практики охорони природи в Україні. Ці лекції вже були прочитані минулого року, і вони майже всі, дякуючи нашим партнерам, науковій світлиці, яка зараз, представник якої зараз записує цю лекцію, вони майже всі були записані, але ця лекція з технічних причин, вона трохи потерялася, і тому ми зараз з вами тут всі зібралися. Отже, переходимо, власне, до розгляду природоохоронного законодавства в Україні, але маю обмовитися, що це надзвичайно широка тема, тут дуже багато всього вже в нас в Україні, можна сказати, на щастя, тому що процес йде і законодавство розвивається, і особливо останніми роками багато змін, нововведень, але ми сьогодні будемо говорити про базові речі, які стосуються власне охорони фауни, тому що у нас є питання забруднення, питання якості навколишнього середовища. Ми не зможемо з технічних причин обмеження у часі, ми не зможемо їх розглянути і будемо говорити безпосередньо про питання, які стосуються фауни. І приступаємо. Якщо все спростити, але це відповідає дійсності, дикої природи стає все менше, не тільки в Україні, а взагалі на планеті Земля, і види продовжують зникати, і, як наслідок ця ситуація, є загрозливою для людства, тому що людина не є автономною істотою, вона є частиною системи планети Земля, і вона залежить від того, як функціонують екосистеми і, відповідно, від належної кількості, від того, чи всі компоненти чи цих екосистем присутні на місці. Якщо ні, то екосистеми починають функціонувати неправильно і стається щось недобре вже для самої людини. І це логотип Дня пам'яті видів, які зникли назавжди, які людина вже ніколи не побачить. Це такий собі день 30 листопада, день нагадування про те, що людина має пам'ятати про те, що все, що вона робить, має свої наслідки. Ця лекція для, в першу чергу, мабуть, для зоологів, тому що це інститут зоології, але я сподіваюся, що вона може бути корисною для всіх, хто може або мусить бути залучений до практичної природоохорони в Україні. І план сьогоднішньої лекції, по-перше, ми розглянемо базові внутрішні закони внутрішнього природоохоронного законодавства в Україні, потім
трохи пройдемося, трохи, тому що знову ж таки неможливо все охопити по міжнародним договорам, що стосується охорони фауни. І потім перейдемо до такого невеличкого розгляду директив Євросоюзу щодо охорони фауни. Внутрішнє законодавство України. Почнемо ми перед тим, як переходити до законів, почнемо ми з базової системи законодавства України. Я раджу використовувати безпосередньо у питаннях опрацювання законів, що стосуються природоохорони, а також будь-яких законів. Це дуже корисний інструмент, який дозволяє нам подивитися на перше джерело. Тому що інколи ми у засобах мас-медіа слишимо якісь такі іноді суб'єктивні оцінки щодо нового закону, нового законопроекту. І цей портал «Закон Ради ГУЄ» дуже просто запам'ятати, він дозволяє нам перейти до тексту і, власне, подивитися, про що йдеться. Тут, як приклад, я зробила принтскрін основної сторінки пошуку і забиваємо пошуковий запит про червону книгу. Відразу переходимо на сторінку або ж підрозділ, який стосується саме цього документу. І перш за все ми попадаємо на сторінку з текстом закону, можемо подивитися закон. І що важливо, ми можемо бачити, чи цей документ, цей закон є чинним. Він є чинним, ми можемо подивитися, коли сталася остання редакція, у даному випадку 2017 року, і підставою є цей документ, номер такий, то ми можемо клікнути, перейти, подивитися, що ж там таке було, чому відбулися зміни. Крім цього, звертаю увагу для прискіпливих розвідників, що інколи це дуже буває корисно, що тут наявні всі версії попередні закону, і люди, які займаються аналізом, наприклад, розвитку подій в Україні щодо природоохорони, іноді дуже корисно буває подивитися на попередні версії, подивитися, що змінилося, які пункти були вилучені, які то додані і таке інше. Крім того, підрозділ кожного документу, він включає підрозділи, наприклад, картка документа, пов'язані файли, історія документа і пов'язані документи. Це теж дуже корисно, тому що ми можемо продивитися будь-який закон і подивитися, на що, до чого він посилається. Дуже часто це, знову ж таки, корисно, тому що є закон, і ми можемо подивитися, які підзаконні акти є до цього закону. А крім того, ось тут є зворотні зв'язки, ми можемо подивитися, які документи посилаються на цей закон. Це, знову ж таки, якщо ви залучені вже безпосередньо до практичної охорони, це буває дуже класно. Ну і тут, як приклад, бачимо, що закон про червону книгу, він чув на себе декілька редакцій, навіть декілька більше від 2002 року, коли він був прийнятий, до 2017-го. З кожною редакцією можна ознайомитися безпосередньо і детально. Базові закони, про які ми сьогодні будемо говорити, це про Червону книгу України, про природно-заповідний фонд і про тваринний світ. Закон про Червону книгу України – це основний юридичний інструмент охорони видів в Україні. Чому? Тому що він дозволяє контролювати безпосередню охорону, і ним закріплена відповідальність за порушення норм цього закону. Ну і зрозуміло, що він визначає Червону книгу, дає визначення Червоній книзі, як такій, дає визначення, що за об'єкти, які до неї заносяться,
він визначає органи державної влади, що здійснюють управління та регулювання використання та відтворення видів. Він визначає положення щодо охорони та відтворення видів, які занесені до Червоної книги. Цим самим цим законом визначені охоронні категорії. Тобто, якщо ми розкриваємо Червону книгу, ми бачимо, що за кожним видом закріплена певна категорія, і ці всі категорії вони прописані у законі. Ну і також закон визначає порядок ведення та умови використання, порядок ведення книги та умови використання видів. І дуже важливо, про що ми почали вже говорити, відповідальність за порушення норм закону. Ведення Червоної книги – це корисно знати. Загальне забезпечення ведення Червоної книги покладається на головний орган виконавчої влади в галузі охорони навколишнього природного середовища в Україні. Зараз відповідне міністерство, зараз це міністерство, як ми знаємо, має назву Міністерство екології та природних ресурсів. Назва змінюється час від часу, або ж скорочено Мінприроди. Я далі буду використовувати це скорочення. І наукове забезпечення ведення Червоної книги покладається на Національну комісію з питань Червоної книги України. Ця комісія, вона створюється Національною академією наук України, і її головою наразі, і взагалі згідно з положеннями Національної комісії, головою є президент Національної академії наук. Ця комісія, вона включає дві секції основні і єдині. Це секція з питань охорони тваринного світу і секцію з питань охорони рослинного світу. Базовими установами для цієї комісії є, як ви можете здогадуватися, Інститут зоології у випадку з питаннями охорони тваринного світу і Інститут ботаніки з питань з секцією охорони рослинного світу. Можу сказати, що власне питання щодо внесення, щодо видання дозволів на дослідження червонокнижних видів тварин, вони розглядаються саме в Інституті зоології, хоча в цілому ця секція включає представників інших установ України, інших фахівців, не тільки співробітників нашого інституту. Що ще важливо знати, що стаття 12 цього закону, вона визначає, хто саме забезпечує офіційне видання і з якою періодичністю офіційне видання Червоної книги. Ну і тут ми бачимо, що це цією інституцією є Кабінет міністрів України, який має забезпечувати видання Червоної книги та розповсюдження не рідше одного разу на 10 років. Треба пам'ятати, що затверджений національний перелік червонокнижних видів і видання Червона книга не є одним і тим самим. Тобто видання – це такий собі додаток до юридичного документу, до юридично затвердженого списку червонокнижних видів, який може зазнавати змін у проміжку між виданнями книг. Що і сталося у випадку з нашими двома видами мегафауни, з ведмедем, який був занесений у 2003 році після виходу другого видання, але перед третім виданням. І там були інколи такі дивні ситуації, коли на місцях люди розкривали книгу і казали, ні, ми вполювали ведмедя, тому що він занесений до Червоної книги, бо і бачите, він тут відсутній. Але, незважаючи на це, мав вже юридичний статус виду, що охороняється за законом про Червону книгу, тому що там була окрема постанова, і про це треба пам'ятати. Ну і інший приклад, який отримав несподіване продовження, це
але ось європейський, якого було занесено у 2017 році. Про продовження зараз не будемо говорити, це окрема історія. І перелік, власне, перелік червонокнижних видів, він затверджується Мінприроди, ну, як я вже сказала, може зазнавати змін. Ми вже почали говорити, що закон передбачає відповідальність за його порушення, і існує підзаконний акт, це окрема постанова Кабінету міністрів України про розміри компенсації, які стягуються за знищення, добування видів, занесених до Червоної книги, а також за знищення чи погіршення середовища їх існування. Тобто, зрозуміло, що можна вполювати, вбити когось, а можна просто розорати ділянку, степову ділянку, і тим самим просто знищити середовище існування. І за це передбачається відповідальність. Ну і як ми бачимо на екрані, ця компенсація, вона, ця постанова, яка тут вказана, 2012 року, вона, як не дивно, є валідною, вона не зазнавала змін з того часу. І я так думаю, що після виходу наступного видання, а це планується на цей рік, на 2019, це буде четверте видання «Червоної книги», ця постанова буде уточнена. Ну, наразі компенсація, яка передбачається за порушення закону, це від 6 гривень до 130 тисяч гривень за один екземпляр тварини, або від 20 гривень до 55 за один гектар пошкоджених угідь, якщо кількість загиблих тварин підрахувати неможливо. Ну, ситуація зрозуміла. Там може йтися про знищення нерестового якогось об'єкту і так далі. Ну і крім того, окрім цієї компенсації, про яку ми говоримо, шкода, вона так не тільки відшкодовується за рахунок компенсації, покарання також визначається додатково адміністративним або кримінальним кодексами України. Що важливо пам'ятати, що у цьому ж законі є стаття 11, яка дуже часто допомагає у практичній природоохороні, в якій говориться, що перебування, зростання на певній території рідкісних і таких, що перебувають під загрозою видів тваринного і рослинного світу, занесених до Червоної книги, є підставою для оголошення її об'єктам природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення. Тобто, якщо ви ботанік, зоолог або людина, яка цікавиться питаннями охорони природи, натрапляєте на ділянку, на якій мешкає певний вид або ж зростає популяція червонокнижної рослини, це вже є підставою для того, щоб вести мову про її заповідання і про створення об'єкту природно-заповідного фонду. І переходимо, власне, до закону про природно-заповідний фонд, який визначає правові основи організації охорони ефективного використання природно-заповідного фонду або ПЗФ України, відтворення його природних комплексів та об'єктів. Він класифікує території та об'єкти ПЗФ. Цей закон окреслює призначення, режим, форми власності територій та об'єктів ПЗФ. А також, що дуже важливо, як ми розуміємо, визначає типи порушень законодавства про природно-заповідний фонд, що тягнуть за собою відповідальність. Це перелік такий собі наших валідних категорій ПЗФ, їх 11, вони всі, знову ж таки, перераховані у законі, і для кожної з цих категорій дана розшифровка, що можна назвати, яким критеріям має відповідати природний заповідник, яким біосферний, а що таке національний парк, які власності, форми власності на землю,
що як проходить заповідання, чи воно проходить з вилученням, чи без вилучення з землекористування. Ну і тут ще треба пам'ятати, що деякі категорії можуть бути, наприклад, природні заповідники, це вища категорія заповідності в Україні, вони всі загальнодержавного значення, а деякі з цих категорій, з цих об'єктів, як то заповідні урочища, пам'ятки природи, заказники, вони можуть бути як загальнодержавного, так і місцевого значення. Розміри шкоди, заподіяної внаслідок порушення законодавства про ПЗФ, визначаються на основі оцінки включених до його складу територій та об'єктів, що проводиться відповідно до закону та спеціальних такс, які визначені підзаконним, відповідним підзаконним актом, постановою Кабінету міністрів, знову ж таки, від 2013 року. Ну і тут на слайді наведені деякі приклади того, що є порушенням закону, про порушенням заповідного режиму, порушенням закону про ПЗФ, як то незаконні рубки, пошкодження дерев, знищення чи пошкодження лісу, незаконний збір рослин, лісової підстилки, грибів, ягід. Ну і в нашому випадку, оскільки ми зараз в інституті зоології, порушенням є незаконне здобування чи знищення об'єктів тваринного світу, пошкодження або знищення їх жителів та споруд, місць перебування і розмноження. Ну і, до речі, тут ще така категорія, як пошкодження карстово-спелеологічних, геологічних та гідрологічних об'єктів. Такси – це принтскрін того підзаконного акту, про який я говорила, постанови Кабміну, такси для обчислення розміру шкоди. Тобто, якщо вид червонокнижний, якщо його полюють поза межами ПЗФ, в будь-якому за його полювання передбачається компенсація. Але ж є інші види, які до червоної книги не занесені, і якщо їх раптом впольовують на території об'єктів ПЗФ, то ось, будь ласка, для них є свої такси. Тут ще фігурує лось, який в нас пов'язаний, який на той момент не був занесений до червоної книги. Переходимо до закону про тваринний світ України. Дуже цікавий і дуже такий довгий текст нього. Він включає 64 статті, які охоплюють різні розділи і, зокрема, загальні положення, починаючи з того, що таке тваринний світ, про що взагалі це йдеться, про що закон. Він включає розділ стосовно управління та регулювання, використання, охорони, моніторингу, контролю у галузі охорони тваринного світу. Знову ж таки, він визначає відповідальність за порушення цього документу. Він говорить про міжнародні відносини у галузі цих охорони, моніторингу і так далі тваринного світу. Ну і має кінцеві положення. Можна з ним ознайомитися, але ми зараз тільки поглянемо на статтю 37, в якій йдеться про забезпечення охорони тваринного світу. Тобто цей закон додатково говорить про те, що треба охороняти це раз, а точніше не раз, це буде другий підрозділ, а в першу чергу треба вивчати. Тобто закон, який окремо легалізує всі дослідження, тому що якщо ви зоолог і вивчаєте фауну, ви можете говорити, що ви дієте згідно статтею 37.1 закону про тваринний світ. І взагалі не просто так. Тобто, окрім жартів, треба мати на увазі, що необхідність вивчення, дослідження фауни, вона визначена і юридично закріплена.
І тут ще що треба згадати, це визначення використання об'єктів тваринного світу, яке може бути загальним, без вилучення з природного середовища прийти і подивитись, і спеціальним, яке передбачає вилучення з природного середовища, це мисливство, це рибальство, це вилучення з метою розведення в неволі, і це вилучення з метою проведення наукових досліджень. І знову ж таки, що тут треба пам'ятати, що спеціальне використання об'єктів тваринного світу, воно проводиться лише за відповідними дозволами чи іншими документами, що видаються в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Тобто існує окремий документ, в якому прописана процедура отримання дозволів на спеціальне використання. Ну і зрозуміло, що якщо ви зоологи плануєте вилучення, то ви маєте діяти за офіційною процедурою. Ця вимога щодо спеціального використання, вона поширюється також на власників чи користувачів земельними ділянками, на яких знаходяться об'єкти тваринного світу. Тобто, незалежно від форми власності, незалежності від того, де перебуває тварина, якщо тварину вбивають, то це вже вилучення і це вже незаконно. Інші законодавчі документи, які треба тут згадати, які, скажімо, може не дуже прямо, але опосередковано мають відношення до охорони фауни. Це закон про охорону навколишнього природного середовища, це закон, точніше, це не закон, це постанова Кабміну про зелену книгу України. У нас є така цікава річ, закон про рослинний світ України, тому що дуже часто туди у нас рослинні угруповання можуть бути місцем знаходження якихось рідкісних видів тварин. Закон про захист тварин, жорстокого поводження і так далі. Ми наразі знаємо, де шукати закони і переходимо далі. До міжнародних договорів. Міжнародні договори – це дуже класна і корисна річ. І Україна, я тут скажу, що Україна підписала дуже багато договорів. І наразі можна спиратися у практичній діяльності, посилатися, апелювати до них. Як це влаштовано? Договір підписують. Підписують інколи, ну, в залежності від типу договору, але частіше за все, договір має бути ратифікований. Тобто, наприклад, якийсь договір підписує наш міністр, і після цього парламент, наш Верховна Рада розглядає, що ж воно підписано, і договір проходить процедуру ратифікації. Інколи із застереженнями. Наприклад, Бернську конвенцію, про яку ми будемо говорити далі, її ратифікували застереженням можливості полювати на вовка, який на той момент був вже в додатку до цієї конвенції, але Україна підписала і сказала, що в нас є така оговірка, що ми будемо надалі вполювати деякі види тварин. Ну і після ратифікації договір стає частиною національного законодавства. Тобто договір – це не просто щось там, що нас не стосується, тому що це вже частина, як тільки країна його ратифікує, це вже частина національного законодавства. І кожна сторона договору має виконувати взяті на себе обов'язки, які прописані дуже детально в тексті договорів. Крім того, країна має звітувати про виконання договору. Тобто вона не просто підписує, вона має розповідати, що ж саме вона зробила для імплементації того чи іншого договору. Ну і власне
багатосторонні договори для охорони навколишнього середовища. Це переліки визначень та умов, які сторони, що укладають договори, зобов'язуються виконувати. Договори загалом оформлені в тексти, як ми розуміємо, тобто, коли ми щось підписуємо, то це, скоріш за все, буде текст, який в цілому є незмінним. Тобто є базова частина договору, ось її підписують, але, точніше, це важливий пункт, що багато договорів, вони супроводжуються додатками, і у разі з природоохоронними договорами вони містять списки видів, наприклад, або ж типів оселищ, що є об'єктом договорів. Загалом, кожен договір, він має головний орган, який приймає рішення. Якщо ви чуєте конференція сторін договору, це значить, що зібралися представники сторін, які підписали, і вони затверджують, розглядають якісь нововведення, затверджують рішення, нові рішення чи резолюції. Роботу договором, це може бути, а договори бувають, мають різні назви, може бути назва угоди, може бути конвенція, це все категорії договорів. Так ось роботу договорів забезпечує частіше за все виконавчий орган, який має назву секретаріат. Крім того, для розгляду, тобто світ змінюється, постають нові проблеми, нові питання, виникають якісь нові технології, які несподівано починають впливати на той чи об'єкт договору. І для цього для цього дуже часто в кожному договорі існує науковий або науково-технічний, або науковий та технічний комітети, які є консультативними органами, які готують заключення, які розглядають загрози, які готують резолюції, пропозиції, ну і відповідно часу створюють робочі групи, знову ж таки, для розгляду тих чи інших питань. Ну і, тобто, це така собі інституція, яка працює, яка розвивається в залежності від обставин. І дуже часто ось цим головуючим, головним органом, приймаючим рішення, затверджуються керівництва, плани дій, рекомендації, резолюції, які їм подають робочі групи, ось те, що вони напрацьовують, вони, наприклад, кажуть, у нас з'явилась загроза загибелі внаслідок використання якоїсь речовини. Ми пропонуємо сторонам обмежити або ж взагалі припинити використання цієї речовини, не можна, тому що це дуже небезпечно. І це все відображається в резолюціях, рекомендаціях, тобто там в залежності від того, наскільки, і знову ж таки, договори можуть бути обов'язковими для виконання, може бути, наприклад, резолюція обов'язковою, або мати рекомендаційний характер, ну і так далі. Але в цілому схема така. І ще дуже важливо, що зараз всі документи, які всіх договорів, взагалі всіх, вони наявні в інтернеті. Тобто на відповідних сайтах договорів, якщо у вас цікавить те чи інше питання, просто йдете на сайт договору і дивитесь резолюції, плани дій, все. У тому числі національні звіти, про що ми говорили, кожна сторона має час від часу звітуватися за те, що вона робить за договором, за конвенцією, чи угодою, і всі національні звіти, в тому числі України, можна подивитися на відповідних сайтах. Те, що я вже почала озвучувати, сторони мають звітувати. І що дуже цікаво, що інформацію, яку сторони країни надають, тобто стороною конвенції,
або ж угоди може бути не тільки країна, але і в деяких випадках навіть неурядова організація. Так ось сторони мають звітувати. Всі звіти вони публічні, наявні в інтернеті, і інформацію, яку подають у цих звітах, її можуть перевіряти. Тобто можна звітуватися, дуже класно щось сказати, що ми все робимо, але в реальності ситуація може бути зовсім іншою. Тому в деяких договорах, зокрема, йдеться про Бернську конвенцію, про СІТЕС-конвенцію, а також про Орхуську конвенцію, є підрозділи, спеціальні підрозділи, які перевіряють правдивість інформації, яка подається у звітах. Ну і, до речі, перевіряють не формально, а може ви чули, що за Орхуською конвенцією в Україні багато років виносили догану і виносили попередження, там більше 5 років, тільки зовсім недавно ці попередження догани були зняті. І це дуже класно, тому що зрозуміло, коли в інтернеті на весь світ висить догана, що це імідж країни. Да. І для тих, хто цікавиться роботою договорів, як це все устроєно, можна подивитися керівництва, які детально описують, як це все, що таке це визначає робочі групи, договори, що таке секретаріат, хто є хранителем, так би мовити, договору, ну і так далі. І, власне, це базові речі відносно входження міжнародних договорів до національного законодавства. В першу чергу це стаття 9 Конституції України, де написано, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надано Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Це перше. І, наприклад, у випадку з законом про Червону книгу, в нас є, знову ж таки, стаття 21 у цьому законі, яка окремо визначає, що якщо міжнародним договором згода на обов'язковість якого надано Верховною Радою України, встановлені інші правила, ніж ті, що містяться у цьому законі, то застосовується правило міжнародного договору. Що це означає? Що, наприклад, якщо вид не занесений до Червоної книги, але якщо він охороняється згідно з міжнародними договорами, наприклад, з Бернською конвенцією або угодами, АКБАМС, Євробац, то він вже має охоронну категорію. І неважливо. Інша річ, що відповідальність за порушення, люди, які порушують, вони не будуть нести відповідальність, але все ж таки вид є вже таким, що охороняється в будь-якому випадку, і знову ж таки до цього можна апелювати у практичній природоохороні. Переходимо безпосередньо до розгляду основних договорів. Це Бернська конвенція, Боннська конвенція, дочірні угоди Боннської конвенції, багато попередо Вашингтонська конвенція, БОСІТЕС і так далі. І підемо по порядку. Бернська конвенція або ж конвенція про охорону дикої флори і фауни та природних середовищ існування в Європі. Вона має на меті охорону дикої флори та фауни і їхніх природних середовищ існування, особливо тих, охорона яких вимагає співробітництва декількох держав, а також сприяння такому співробітництву. У рамках, це дуже велика конвенція, дуже велика інституція, там вона давно заснована, в 79-му році. Вже багато роботи було зроблено, і, зокрема, розроблено плани дій по окремим видам та групах фауни. Ну, до речі, там є окремий план дій щодо ведмедя, щодо рисі, щодо великого підковика, ставкової нічниці і, до речі, вовка.
І всі ці резолюції, рекомендації, вони для тих, хто цікавиться, вони наявні в інтернеті. Є рекомендації, поміж іншого, щодо збереження окремих видів та місця знаходження. Що нам тут важливо згадати, окрім іншого? Що, по-перше, у 1979 році була прийнята рекомендація про території особливого природоохоронного інтересу ASCI. Потім були резолюції про створення пан-європейської екологічної мережі, про місцезнаходження, які перебувають в загрозовому стані, і деякі інші, які всі разом призвели до того, що з'явилась така штука, як Emerald Network, або ж Emerald мережа, або ж Смарагдова мережа, яка, власне, концепція якої, взагалі засада якої, базується саме на цих перерахованих рекомендаціях та резолюціях. Ну і це мережа, вона зараз дуже активно розробляється в Україні, завдяки роботі дуже багатьох людей, починаючи від прибагатьох волонтерів, які після того, як Україна підписала угоду про асоціацію, зрозуміли, що у цієї мережі є майбутнє, і дуже людей працювали, і працюють, продовжують працювати, починаючи від волонтерського до міністерського рівня. Ну і це обкладинка такого невеличкого підручника, який вийшов у 2018 році, залучення громадськості та науковців до проєктування мережі Емеральд. Я так розумію, що в залі є присутні люди, які брали участь у роботі з підготовки цієї книжки. Бонська конвенція, ще одна дуже важлива конвенція, важлива угода про збереження мігруючих видів диких тварин, яка базується на ідеї, що для охорони і збереження мігруючих видів потрібні спільні зусилля багатьох держав, адже тварини не знають кордонів. І вона теж була заснована 79-го року, Україна підписала у 99-му, і в рамках цієї конвенції, поміж іншого, багато чого, укладено низку меморандумів взаєморозуміння, це окрема категорія договорів, що ставлять своєю метою збереження ряду видів, у тому числі видів, які поширені на території України. Ну і, зокрема, нас стосується меморандум щодо дрохви, щодо ошеретянки пруткої, щодо кульона малого і щодо мігруючих хижих птахів Африки та Євразії. Ця конвенція, вона розвивалась, і врешті стало зрозуміло, що є окремі групи, які потребують, окремі групи фауни, тварин мігруючих, які потребують окремого розгляду, і завдяки цій конвенції з'явилися дочерні угоди. Їх в нашому випадку три, тобто вони стосуються України, української фауни, і вони були підписані Україною та ратифіковані. Це угода про збереження афро-євразійських водно-болотяних птахів, або ж АЄВА, угода про збереження європейської популяції рукокрилих, Євробец, і АКБАМС – це угода про збереження птахоподібних Середземного та Чорного морів і прилеглих територій Атлантики. Кожна з цих угод, це окремий договір, згідно з яким сторона, яка підписує документ, має нести зобов'язання щодо охорони. Ну і тут, як приклад, це договір Європець,
бачимо, що тут куча обов'язків, сторона може вживати заходи, визначати ключові середовища існування, зберігати і так далі. Тобто це така собі ще окрема історія. CITES – це конвенція про міжнародну торгівлю видами дикої фауни та флори, що знаходиться під загрозою зникнення. Ще й відома під назвою Вашингтонська конвенція. Україна теж дуже давня конвенція, 73-го року заснована, Україною підписана, точніше ратифікована у 99-му році. Ну і, як ви бачите, під охороною цієї конвенції знаходяться види під загрозою зникнення, торгівля якими спричиняє чи може спричинити загрозу їхньому існуванню, або ж нанести негативного впливу. Також охороняються всі види, які наразі не обов'язково перебувають під загрозою зникнення, але ж якщо дії з торгівлі ними призведе до погіршення їх стану. І також будь-які види, які сторони визначають. Тобто, якщо сторона вважає певний вид таким, який може зазнати впливу внаслідок дій, торгових дій, то ця сторона про це говорить, і цей вид вноситься з зірочкою, що він охороняється на території певної країни. Рамсарська конвенція, ще одна конвенція про водно-болотні угіддя, яка заснована для міжнародного співробітництва для збереження та збалансованого використання усіх водно-болотних угідь та їх ресурсів. Ну і відповідно кожна сторона, учасниця цієї конвенції в межах своєї території, має визначати водно-болотні угіддя, які пропонує включити до загальносвітового списку і має надати їм відповідного особливого статусу охоронного. Для України визначено наразі станом на сьогодні 39 сайтів, вони були визначені, подані і наразі входять до офіційного списку конвенції. Ну і, як ми розуміємо, якщо не обов'язково сайт має статус ПЗФ території, але якщо він вже є рамсарським, територія якась визначена як рамсарське угіддя, то це додатковий юридичний статус як для цієї території, так і для видів, що мешкають в її межах. Зрозуміло, що на практиці не все так просто, але в цілому юридичний статус в цієї території є, який дозволяє думати про хороше. Наступна конвенція, наступний договір – це конвенція про біорізноманіття або ж, трохи один слайд загубився, конвенція про збереження біологічного різноманіття або ж CBD – це така конвенція-парасолька, яку Україна підписала відразу після її відкриття 92-го року, і в цілому таку активну позицію з самого початку зайняла. Що тут треба пам'ятати, що це не тільки така якась абстрактна штука, яка говорить, що треба зберігати біорізноманіття і треба зберігати. Як його зберігати, начебто зовсім зрозуміло, але все вже ясно. У 2010 році був прийнятий в Японії стратегічний план з біорізноманіття на 10 років до 2020 року, який має назву «Жити в гармонії з природою», який містить 20 цільових задач. Щодо біорізноманіття, так звані IT-таргети, які мають бути досягнуті
на глобальному ідеалі, зрозуміло, на глобальному рівні. І, відповідно, кожна сторона має вживати всіх можливих дій для того, щоб ці завдання якось виконати. Ці завдання, вони дуже різні, вони дуже обширні, вони охоплюють дуже різні сфери природоохорони. Як ми бачимо, починаються вони з таких речей, як обізнаність щодо біорізноманіття. Це означає, що країна має вживати дій для того, щоб розповісти кожному своєму громадянину, що таке біорізноманіття і в чому цінність того чи іншого виду для громадян, щоб таких, мабуть, питань не виникало, тому що ті, хто займається практичною природоохороною, вони дуже часто отримують питання, а для чого воно треба, для чого, що мені буде, коли якщо я цю діляночку не знищу, а залишу у стані, у природному стані. Ну і ось ці моменти, ці проблеми, вони мають бути закриті завданням, тобто кожна країна має популяризувати інформацію про біорізноманіття. Ну і, як ми бачимо, інші дуже різні, дуже такі іноді складні речі, наприклад, щодо кліматичної стійкості екосистем в межах тієї чи іншої країни, щодо забруднення, хімічного забруднення, щодо інвазивних чужеродних видів, щодо мобілізації ресурсів. Це означає, що країна для вирішення питань має мобілізувати ресурси, як фінансові, так і наукові. Тобто залучати науковців, ну і знову ж таки забезпечувати їх фінансово для проведення досліджень, які дозволять досягнути, зробити щось з цими завданнями. Ну і це все одна конвенція. І там є таргети, IT-таргети, які більше за все нас стосуються, натуралістів, так мовити, зоологів. Це таргет 12, види та вимирання, про те, що кожна країна, кожна сторона має припинити зникнення видів та погіршення їх стану до 2020 року. І 11-й таргет, який стосується заповідних територій, про те, що кожна сторона має вживати всіх можливих зусиль для того, щоб зберегти у природному стані те, що залишилось. І можу сказати, що, по-перше, що Інститут зоології минулого року, тому що пройшло, знову ж таки, звітування відбувається з певною періодичністю, і минулого року Інститут зоології разом з колегами з інших установ брав участь в підготовці національного звіту, і національний звіт мав відбуватися за цими пунктами. Тобто кожна країна може, не може, а має розказати світу, що вона зробила за кожним з цих таргетів. Це, якщо коротко, дуже коротко про конвенції, але тут треба далі, ми детально не будемо розглядати, але треба згадати ще декілька конвенцій, не всі, але декілька. Це конвенцію ЮНЕСКО про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини. Чому? Тому що, наприклад, в Україні є 7 об'єктів, які мають статус об'єктів ЮНЕСКО. 6 з них є об'єктами культурної спадщини, і один з них, а саме це Букові праліси Карпат, є об'єктом природної спадщини, який має назву Букові праліси Карпат та інших територій Європи. І про цю конвенцію треба пам'ятати. В нас є Бухарестська конвенція про охорону Чорного моря від забруднення. Знову ж таки, якщо ми маємо справу з гідрологічними гідрооб'єктами, тут ця конвенція буде доречною. В нас є рамкова конвенція про охорону та сталий розвиток Карпат, яку, знову ж таки, було залучено при визначенні, була нещодавно зроблена велика робота щодо визначення пралісів,
меж пралісів, їх території, їх площ. І крім всього, ця конвенція була залучена до цієї роботи. І в нас є ще Європейська ландшафтна конвенція, яка підписана Україною. І так далі. Тобто про це можна говорити дуже довго, тому що є конвенції про забруднення, про, наприклад, конвенція ООН про боротьбу з опустелюванням. І знову ж таки, опустелювання таке, але якщо йдеться про, наприклад, степи, які охороняються згідно з особливо в зоні особливої уваги цієї конвенції. Ми пам'ятаємо, що є степове ядро фауни, яке зникає разом з зникненням, власне, розоренням степів. Директиви Європейського Союзу. Ми поговоримо про дві з них. Ну, по-перше, що таке директива? Це документ, який, грубо кажучи, закон, який затверджується Європарламентом і є обов'язковим для впровадження кожної країною ЄС. Це досягається шляхом розробки відповідних законів та включення їх до домашнього законодавства тієї чи іншої країни. Ну і, як ми всі знаємо, Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом і таким чином наразі вона працює, тобто є зобов'язання щодо проведення у відповідність національного законодавства України до норм європейського законодавства. І затверджений план дій з цієї роботи з відповідними термінами і наразі ведеться робота щодо впровадження положень директив до норм чинного українського законодавства. Нас цікавлять в першу чергу дві основні директиви. В нашому випадку основні – це так звана хабітатна, як її зараз перекладають, називають українською, хабітатна директива, Habitats Directive. Це директива щодо збереження природних середовищ існування та дикої фауни і флори в Європі. І друга директива, або ж пташина директива, щодо збереження видів диких птахів. Хабітатна директива, вона, зрозуміло, вона говорить про те, що треба охороняти і, поміж іншого, вона визначає типи природних середовищ існування, які потребують природодій з охорони спеціальними територіями. Вона визначає види тварин і рослин, збереження яких потребує визначення спеціальних природоохоронних територій. Вона визначає критерії для відбору середовищ існування, які становлять цінність з точки зору, взагалі становлять цінність. Також визначає види тварин і рослин, які потребують суворої охорони. Також види тварин і рослин, до яких можуть застосовувати заходи менеджменту, і також заборонені методи та знаряддя вилову, вбивства і типи транспорту. Це, власне, перераховані додатки до цієї директиви, в яких присутні переліки, списки і на які посилається текст директиви. Ну і пташина директива – це директива, яка включає 5 додатків, що містять переліки видів, до яких застосовують ті чи інші заходи охорони та перелік, знову ж таки, заборонених снарядів полювання, вилучення або вбивства цих видів. Ці дві директиви, вони стали, по суті, базою для Натури 2000. Натура 2000, так би мовити, це аналог мережі Емеральд, але в країнах Євросоюзу. Тобто те, що, ну, якщо все спрощувати, так, те, що в країнах не євросоюзних, але які підписали Бернську конвенцію,
можна працювати над Emerald Network. Ця мережа таких територій цінних, вона в країнах Євросоюзу має, так мовити, назву Натура 2000. Про це ми трохи поговорили. Тут треба зазначити, це обкладинка перекладу, тому що Хабітатна директива – це дуже великий документ, який взагалі-то для нього складаються окремі керівництва і пропонують країнам для того, щоб познайомитися, щоб трактувати правильно, зрозуміти текст директиви, які країни можуть використовувати для впровадження в своє положення директиви в своє законодавство. Ну і ось в Україні зараз можна говорити про те, що знову ж таки ведеться велика робота над перекладом і впровадженням цієї директиви на різних рівнях, на рівні науковців, на рівні волонтерів, на рівні громадських організацій і також на рівні міністерств. Це переклад, який вийшов на українську 2012 року. Щодо хабітатної директиви. Ну і з директивами, мабуть, все. Тут можна ще згадати декілька на кшталт морської директиви, яка опікується якістю морського середовища. Тут можна говорити про водну рамкову директиву. Тобто директив дуже багато, але, перш за все, нас цікавлять ці дві. Що далі? Далі в нас друга лекція, яка наразі присутня в інтернеті. За посилання є на сайті Інституту зоології, можна дивитися. Ну, із лекцією, з викладенням матеріалу, мабуть, все. Якщо є питання, буду рада відповісти. Так. Лена, дякую. Я можу так сказати? Лена.